В прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. Кінематографісти Одеси провели акцію протесту проти призначення на посаду міністра культури Олександра Ткаченка. За останні 15 років, з моменту, як він акціонував незаконно Одеську кіностудію, не було знято практично ні одного фільму. Вона мертва, вона вбита просто. Олександр Ткаченко поубивав кінематографіста в Одесі. Морська вода в Одесі не відповідає санітарним нормам. Купатися тимчасово не рекомендують. Ми не купаємося, тому що на даний момент дуже холодно. Ймовірно, продасть свою частку Одеської кіностудії, якщо отримує посаду міністра культури України. Про таке журналістам Суспільного сказав нардеп Олександр Ткаченко. Зазначимо, проти його призначення виступили представники громадської організації «Гільдія кінематографістів Одеси». Учасники протесту вважають, якщо власник акції Одеської кіностудії Олександр Ткаченко стане міністром, виникне конфлікт інтересів. Адже між Міністерством культури та кіностудією наразі триває судова суперечка щодо розподілення акцій кіностудії. З одного боку, Ткаченко виступатиме власником підприємства, з іншого – представником міністерства, з яким кіностудія судиться. Мітингувальники зібралися об 11 годині ранку, тримали в руках плакати. Ні, Ткаченко! Ні, Ткаченко! Люди розповіли, проти чого виступають. За останні 15 років, з моменту, як він акціонував незаконно Одеську кіностудію, не було знято практично ні одного фільму. Ну, там один якийсь фільм в самому початку був, або два зроблено, це ще в 2006 році. Помимо фасаду на Одеській кіностудії, якщо піти внутрі, да, вони її підмітають регулярно, але там нічого немає, там розруха. Вона мертва, вона вбита просто. Олександр Ткаченко поубивав кінематографіста в Одесі. Перша інстанція господарського суду міста Києва винесла рішення щодо того, щоб 13% акцій відійшло до Одеської кіностудії. Таким чином розпоряджання, право винесення яких рішень буде вже в руках приватного владельця, тобто того самого Олександра Ткаченка. Конфлікт інтересів чому вбачається? Зараз подана апеляція від держави в особі Міністерства культури. І якщо міністром культури стане Олександр Ткаченко, то він буде позиватися сам до себе. До мітингувальників вийшов чинний керівник Одеської кіностудії. Він розповів про розвиток закладу за останні роки. З 2019 року Олександр не входить до жодних органів управління і не управляє акціями Одеської кіностудії, не є членом наглядової ради, тому він зараз внаслідок державного статусу відійшов від цих справ і управління здійснюється іншими особами. Тому тут немає, я не бачу конфлікту інтересів. Заяви, які пролунали на акції, телефоном прокоментував Олександр Ткаченко. Одеська кіностудія за законом, який був прийнятий Верховною Радою, не може бути перепрофільована, незалежно від того, як буде надалі складатися доля. Впродовж 15 чи більше років, коли я маю дотичність до Одеської кіностудії, я кожного року чую розмову, що завтра тут буде будинки чи нове ТРТ. Натомість нічого такого не відбулося. Щодо конфлікту інтересів, мені очевидно, якщо я заступлю на цю посаду, доведеться це питання вирішувати. І найбільш прозорий спосіб – це ймовірний продаж моєї частки третім особам. Валентин Блях, Олена Халілова. Новини на Суспільному. Одеса. Олександр Ройтбурт, якого за рішенням апеляційного суду звільнили з посади директора Одеського художнього музею, звертатиметься до Касаційної палати Верховного суду України. Разом із співробітниками галереї вони подаватимуть скарги та надсилатимуть запити стосовно того, чи правильно інтерпретувала колегія апеляційного суду ту інформацію, яка їм була надана для розгляду справи. Закидають, що ми не позгодили кошторис цих робіт з обласною радою. А яке має обласна рада відношення до кошторису цих робіт, чому вона має його позгоджуватися, якщо ці гроші не були з державного бюджету, нам вони їх не дали, нам їх дали друзі, нам їх дали партнери, нам їх дали меценати. І ми повинні витрати інших людей погоджувати.
Як зазначила заступниця директора музею Олександра Ковальчук, згідно із статутом галереї, узгоджувати з галузевим департаментом та управлінням Одеської обласної ради з майнових відносин працівники закладу мають тільки питання платних послуг. Інформації щодо узгодження кошторису із облрадою стосовно проведення ремонтних робіт у будівлі у статуті музею немає. Як написано у нас в статуті, ми маємо погоджувати з управлінням майнових справ тільки питання квитків чи платних послуг. Все інше ми не маємо погоджувати. Коли ми викликаємо клінінгову компанію, яка чистить туалети, ми не погоджуємо кошторис з управлінням майнових справ. До Вищої ради правосуддя ми будемо надсилати запити від Одеського художнього музею, від Олександра Ройтбурду, щоб вони розглянули і роз'яснили нам, чи вірно інтерпретували всю надану інформацію судді колегії апеляційного суду. Чому позивався проти кандидатури Олександра Ройтбурда на посаді директора художнього музею журналістам Суспільного, розповів депутат опозиційної платформи «За життя» Роман Сенник. Я имею право прийти к нему и спросить: господин Ройтбург, директор, вот ты покажи мне, какие у тебя дела, вот что у тебя с деньгами, что у тебя с зданием, что у тебя с хранилищем. Вот просто вот хотим понимать, какое положение дел. Господин Ройтбург почувствовал тогда поддержку, решил, что он может посылать депутатов куда подальше. Он вообще не смог реализовать весь тот кипиш, который вокруг него создался. То есть эффекта для музея нету. А то, что сказать, да, что они там что-то сделали, ну да, что-то сделали, там покрасили стены, какие-то лампочки поставили, крышу какую-то починили. Нагадаємо, наприкінці 2017 року художник Олександр Ройтбурд виграв конкурс на посаду директора Одеського художнього музею. Однак депутати облради не проголосували за його кандидатуру. Тоді, 19 березня, екс-голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов призначив Ройтбурда керівником музею. 4 вересня 2019 року на сесії облради депутати вирішили звільнити Олександра Ройтбурда з посади директора художнього музею. За проголосував 51 депутат, троє були проти. 10 лютого 2020 року судді Приморського районного суду Одеси визнали рішення про звільнення Ройтбурда незаконним. Через те, що він на час розгляду справи залишався на посаді директора музею, частину позову про виплату втраченої заробітної плати не задовольнили. Також за результатами засідання обласна рада мала виплатити судовий збір на користь держави у розмірі 840 гривень 80 копійок. Поліцейські встановили 5 причетних до стрілянини на промринку 7-й кілометр. Про це розповів начальник головного управління Нацполіції Одещини Олег Бех. Через стрілянину та погрому в магазині тканин на 7-му кілометрі відкрили два нових кримінальних провадження. Олег Бех повідомив, дії кваліфікували за статтями умисне знищення або пошкодження майна та групове порушення громадського порядку. Поліцейські розпочали ще два кримінальних провадження. Дії правопорушників кваліфіковані за статтями 194-ю, умисне знищення або пошкодження майна та статтею 293 «Грубове порушення громадського порядку». В рамках розслідування факту хуліганських дій із застосуванням травматичної зброї поліцейські встановили місце знаходження та вилучили два мікроавтобуси, на яких втекли підозрювані. Зараз їх водіями проводяться невідкладні слідчі дії та перевіряється їх причетність до цього злочину. Пошуки інших зловмисників тривають. Нагадаємо, зранку 3 червня невідомі зчинили погром та стрілянину в магазині тканин на ринку 7-й кілометр. Тоді травмувалися двоє людей. Їх доставили до лікарні. Поліцейські оголосили план перехоплення, щоб знайти тих, хто брав участь у стрілянині, та відкрили провадження за фактом хуліганства. На Одещині, як і по всій Україні, від п'ятниці 5 червня вводиться низка послаблень карантину, які саме розповів міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Дозволити з 5 червня 2020 року роботу закладів громадського харчування, зокрема приймання відвідувачів у приміщеннях за умови дотримання протиепідемічних заходів. Дозволити проводити релігійні заходи на відкритому повітрі за умови контролю релігійної організації дотримання фізичної дистанції між учасниками не менше, ніж 1,5 метри, та в приміщенні за умови перебування не більше однієї особи на 5 квадратних метрів площі будівлі. Дозволити з 5 червня 2020 року особам, які досягли 60-річного віку, не дотримуватись умов самоізоляції.
Також з 5 червня Кабмін готовий дозволити внутрішні авіаперельоти. За кордон – з 15 червня. Зазначимо, на Одещині за добу від COVID-19 одужали 49 людей. Повторний тест не виявив коронавірус в організмі. Серед нових хворих – 13 людей. Одна людина з таким діагнозом померла. Про це повідомив очільник Одеської облдержадміністрації Максим Куций. Як розповів прес-секретар ОДА Денис Соколов, померла 84-річна мешканка Одеси. Каже, жінка мала важкі супутні захворювання та потрапила до лікарні 1 червня. Усього, за даними МОЗ, в Одеській області коронавірус зареєстрували у 913 людей. За даними Максима Куцова, в регіоні 919 людей з діагнозом COVID. З них 324 людини одужали, нині хворіють 595 людей. Що стосується статистики по Україні, то за даними МОЗ, усього 24 823 людини з COVID-19. Одужало більше 10 тисяч, а померло 735 людей. Скільки людей, у якій області хворіють офіційно, можете подивитися на цій карті. Найбільше нових випадків зафіксували у Києві, Львівській та Рівненській областях. Одеса отримує паспорт освітлення міста. Про це розказав директор департаменту міського господарства Дмитро Жеман. Розробить його бельгійська компанія, яка виготовляє світильники. Спеціалісти заводу, який розташований в Тернополі, виробляли прилади для освітлення таких міст, як Відень, Тбілісі, Лос-Анджелес. Вони допоможуть міській владі замінити освітлення в Одесі на більш сучасне та економне. Для цього використовуватимуть світлодіодні світильники. Если мы это поменяем, то освещение в городе, которое есть на сегодняшний день, на более современное, на более качественное и на более экономное, это какой период это окупаемости. Эти данные мы тоже это получим. Это компания Nushredder с помощью своих специалистов абсолютно бесплатно в подарок городу сделает Одессе паспорт вечерняя Одесса, мы это назвали так. То есть это паспорт наружного освещения города. То есть нам дадут рекомендации по тому, как должны быть расположены светильники в городе, как должны быть расположены опоры. У морі в Одесі тимчасово не рекомендують купатися, оскільки вода не відповідає санітарно-мікробіологічним показникам. Про це журналістам Суспільного розповіла начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Одещини Лідія Степанова. Подробиці розповість Христина Шкрябіна. На пляжі Ланжерон в Одесі вивісили червоний прапор. Це сигнал до того, що купатися тут не можна. Станом на 15-ту годину біля води є відпочивальники. Однак у море вони не заходять. Ми розпитали, чому. Ми не купаємося, тому що на даний момент дуже холодно. І ще із-за всієї даної ситуації з вірусом запрещено купатися, наскільки я знаю. Ну, в цілому, так, да, холодно просто, да, і не хочеться заболіти. Такі времена тяжелі. Чув, що того літку чи якісь вибриси були в воду, щось подібне, щось трохи, чи забрання води змінилось, а цього року не знаю. Чому купатися не можна, розповіла начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Одещини Лідія Степанова. Проби морської води, які були відібрані 25-26 травня в контрольних точках на пляжах міста Одеси, за санітарно-мікробіологічними показниками не відповідають нормативним вимогам. З метою недопущення погіршення санепідситуації в цей період та профілактики захворювань, які передаються водним шляхом, Головне управління Держпродспоживслужби в Одеській області рекомендує тимчасово утриматися від морського водокористування. Степанова каже, купатися можна буде, коли показники води будуть у нормі. Христина Шкрябіна, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Сьогодні переклад Наталя Сергієва. Завтра чекайте на моїх колег, журналістів Суспільного, які познайомлять вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.